ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий вечір. Вчора вночі на перетині проспекту Центрального та вулиці 6 Слобідська сталася аварія. Зіштовхнулися автомобілі Audi та Mazda. Про обставини дорожньо-транспортної пригоди розповів речник патрульної поліції у Миколаївській області Віталій Душко. Вчора вночі близько 23:40 на перехресті вулиць 6 Слобідська та проспект Центральний сталося ДТП за участю автомобілів Mazda та Audi. ДТП сталося, тому що водій автомобіля Mazda, який рухався по вулиці 6 Слобідська зі сторони вулиці Потьомкінська в сторону проспекта Центрального, та збирався повертати на проспект Центральний бік Херсонського шосе. На перехресті він не надав перевагу в русі рухаючимся центральним проспектом автомобілю Audi, внаслідок чого сталося зіткнення. Внаслідок зіткнення постраждав пасажирка автомобіля Audi та водій автомобіля Mazda. На водія автомобіля Mazda складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення. Це порушення правил дорожнього руху, що спричинили дорожньо-транспортну пригоду. Захисники собак та дві зоозахисні організації «Фенікс» та «Шарон» організували пікет проти евтаназії та перебування на своїй посаді директора комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександра Голобродського. Біля будівлі міськвиконкому з'явилось наметове містечко. На стінах наметів – гасла проти евтаназії. Ми його розмістили, щоб переконати мера, щоб директора Центру захисту тварин потрібно зняти з роботи. Тому що він, як ми вважаємо, незаконно, жорстоко, негуманно вбив 70 собак. За його словами, 70 собак. Ось за це. Ось поки стоїмо за це. Щоб його відсторонили від роботи, щоб слідство, яке триває за цим кримінальним провадженням, щоб на нього не було тиску. Є претензії до Олександра Голобродського від тимчасової депутатської комісії, яка перевіряє діяльність КП. Чому ми вимагаємо саме цього рішення, прийняття цього рішення? Насамперед, ми неодноразово, депутати міської ради, неодноразово звертались на підприємство з тих чи інших питань. І ми не могли потрапити на це підприємство. Нас не пускали. Не виконували закон про місцеве самоврядування. Не виконувався закон про статус депутатів місцевого самоврядування. Тому, в принципі, ми вважаємо, що ці вимоги законні. Учасники пікету пропонують і своє рішення проблеми безпритульних собак. Єдиний спосіб це ОСВ, метод відлов, стерилізація, випуск. Єдиний спосіб це ВСВ, це відлов, стерилізація, випуск в комплексі разом з роботою з населенням. Обов'язково, щоб населення теж не викидало своїх собак, стерилізувало своїх собак і не викидало на вулицю. Друге це прилаштування бездомних собак. Не купуй, як зараз дуже таке популярне гасло: не купуй, візьми бездомного, врятуй бездомного. Дуже важливий цей захід. Важливий цей захід виховання дітей в школах, в дитячих садках, правильному, гуманному ставленню до тварин. Наметове містечко з чотирьох наметів стоятиме біля міськвиконкому безстроково, поки міський голова не пристане на вимоги пікетувальників і не відсторонять з посади Олександра Голобродського. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Рятувальники ліквідували пожежу лісових масивів у Вознесенському районі. За останні кілька днів це була вже друга пожежа на території кар'єру, який знаходиться поруч. Пожежа виникла вчора о 13:30. Горіла хвойна підстілка і лісові насадження на території Микитівського гранітного кар'єру. Через вітер і високу температуру вогонь поширився на площу 10,3 гектари і перекинувся на лісовий масив Вознесенського лісового господарства. Перший случай був 9 числа. Був піджог від дороги на території Держлісфонду на площаді 0,6 гектара. Оперативно виїхали сотрудники ДСНС і працівники лісгоспу, пожежу було удачно потушено, ліквідовано. 4 дні була тишина, спокійствие. Починаючи з понеділка,
цієї неділі по два, по три рази поджоги, тому що люди працюють, кожні два часа поджог і все вечірнє час, коли день немає. Наші працівники на нашій території поджоги немає, поджоги на території участка, яка передана Микільському гранітному кар'єру під розробку кар'єра. Не може бути, коли працівники працюють, не палять, і 2-3 роки тут не було пожеж, а тепер кожен день виходить пожежі. Не може бути просто так. По 3-4 поджога, навіть працівники працюють, бачать, немає, загасили через полчаса в другій стороні і в різних містах возгорання. Станом на 18 годину пожежу на території лісових масивів у Вознесенську повністю ліквідували на площі 10,3 гектари. До гасіння залучили 12 одиниць техніки та 70 чоловік особового складу. Допомагали гасити полум'я і місцеві жителі. За фактами даних пожеж Вознесенським міськрайонним відділом було надано дві заяви про скоєння злочину до Вознесенського відділу поліції, а також надано проінформовано голову Буської сільської ради та голову Вознесенської районної державної адміністрації про необхідність проведення профілактичних заходів з метою поліпшення ситуації з пожежами. Ймовірна причина пожежі – підпал. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. На базі Центрального спортивного клубу Збройних сил України на Трухановому острові відбулося відкрите тренування збірної України ігор нескорених 2018 року. Олександр втратив руку під час захисту держави в січні 2015 року. Проте це його дух не зламило. Зараз він та ще 14 героїв готуються представляти Україну на іграх нескорених у Сіднеї. Значить, в результаті наїзду танка отримав важкі поранення, після чого довгий час лікувався, півроку, потім реабілітація, протезування, і через рік вже став на роботу і працює з тих пір в національній поліції. Серед спортсменів є член минулорічної збірної пауерліфтер Євген. Збирається як мінімум повторити успіх тріумфаторів ігор в Торонто. Розраховуємо на медалі. По-іншому ніяк. Це основна наша ціль. Василь Пашкевич нам дав заділ, який треба, як то кажуть, ми не можемо можемо тільки повторити, бо він чемпіон став. Деякі з учасників довели, почати займатися спортом на серйозному рівні ніколи не пізно. Стрільба з лука для мене – це зовсім новий вид спорту. Я безпосередньо почала займатися після тестувань у Львові. І зараз ми тренуємося. Кожен день щонайменше по 2 години ми приділяємо. Звичайно, це трохи важко, але це необхідно. Без цього не досягнути результату. Українські нескорені у перемозі не сумніваються. Україна буде першою. Я завжди так, тільки перше місце, не знаю, може це правильно, неправильно, я просто, як у мене звуть Олександр, побідитель, завоєватель, я, якщо за щось беруся, роблю все максимально до кінця. Другий тренувальний збір української команди триватиме до 22 серпня. В'ячеслав Назаренко, Володимир Стройков, Олексій Дворник, Військове телебачення. І на цьому у мене все. Зустрінемось у цій студії вже о 19:00. Гарного вам вечора.